сказати Олександру Васильовичу, що ви не одна людина, яка не знала про робочу групу, про сміті звали, що я також цього не знав. І знову ж таки, я радий тут всіх бачити. Відразу хочу зробити оголошення. Я думаю, що на даному питанні, за дане питання досить багато висвітлюється в соцмережах, в ЗМІ. І я сьогодні хочу сказати, що от, насправді, можливо, комусь буде зараз неприємно це почути, але ніякого відношення до одіозної особи, такої як пан Головко, я взагалі не маю. Ніякої домовленості у мене з ним не було. Я з ним не зустрічався ні разу, ані один раз в житті я його бачив. Це було, не пам'ятаю, це було відкриття, якщо не помиляюся, асфальтного заводу. Ми там з ним побачилися, і я навіть з ним там не говорив. І ті наклепи, які йдуть на мене, ну, насправді це, ну, трошки неприємно. Але все ж таки ми будемо, ну, я готовий до цього. Я, проходячи вибори, я знову ж таки пережив це саме. І я думаю, що далі будемо, далі ще більше буде висвітлюватись негативу до мене, тому що, насправді, значить, ми робимо щось правильно. Тепер щодо даного питання хочу сказати. Дане питання досить цікаве, тому що вже про нього говорять не лише в Полтаві, а говорять вже і по всій території України, і говорить влада про нього, і говорять депутати про нього Верховної Ради, тому що є різні думки, і насправді питання в чому? В тому, що от зараз мені кажуть, що я слухаю лише одну сторону, я дам відповідь, чому так відбувається, пані Ірина, тому що одна сторона до мене звернулася, а друга сторона до мене не зверталася. Насправді, якби звернулася друга сторона, я би приїхав, би поспілкувався, бо я навіть не знав, що є проблема в цьому. Я коли був на робочій групі, робоча група була у нас, Євген Почечон говорив, 20 грудня, я прийшов туди, було питання там от закрилося, питання виникло, і питання відразу закрилося, і не того, що був народний депутат, який там відстоював, тому що, знову ж таки, по слухам Головко йому десь там щось, можливо, заплатив. Питання закрилося в тому, що сиділи експерти, які проаналізували, задали запитання, сказали, що, можливо, там не вистачає населення, там, я не знаю, не пам'ятаю скільки, 10-20 людей пожартували з того, що трошки піднапряжуться, я думаю, і там все буде добре. Посміялися з цього. Питання було щодо школи. В Степному школа є, школа велика, і, в принципі, на цьому от етапі все завершилося, і ми роз'їхалися по домам. Потім, якщо не помиляюся, 4 січня до мене від... Ну, тут вже будемо говорити все чесно, тому що чесно зібралися говорити. Євген Почечон мені пише, каже, а ви знаєте, що нас приєднують до Новоселівки? Кажу, та ну так не може бути, ми ж говорили про те, що робоча група затвердила дане питання, що от є шанс... Ну, тобто є шанс для ОТГ, для того, щоб вони сформовані, процвітали собі, могли жити і люди насолоджуватися своїм життям. Але ну, це питання виникло, потім 8 числа ми зустрілися, поспілкувалися, було все рівно була дискусія. Дана дискусія винеслась в міністерство, винеслась до депутатів, можна сказати, винеслась до прем'єра. Зараз всі знають про дане питання. І, знову ж таки, хочу сказати, от говорять, що от, немає дороги, немає школи. Ну, я, ну, насправді, це моя думка, це, знову ж таки, я нікого тут не хочу агітувати, щось говорити, але де гарантії того, якщо вони приєднаються, наприклад, візьмемо, давайте, ну, до Новоселівки, якщо вони приєднаються до Чутівської ТГ, вони приєднаються до Полтав, де гарантія того, що з'являться дороги, відразу з'являться школи, нема такої гарантії, ми не можемо сказати, що буде от 100%. Чи експерти можуть, так? Так, так, я ж говорю, давайте так, давайте будемо говорити про експертів, так? Якщо експерти сиділи, я думаю, недоречно ображати тих людей, які сиділи за тим круглим столом на 20 числа на робочій групі, вони також експерти. В них були запитання і в них були відповіді відразу на ці запитання, і вони поспілкувалися. Ну, в принципі, я вважаю, що вони є експертами.